Ще недавно я не знала, як увімкнути цю камеру. Але тепер я знаю, що таке баланс світла, зум, фокус. Приєднуйтесь до нашої кіномайстерні, разом з нами ви зможете опанувати нові знання. Мені 16, і я голосую за проект «Кіномайстерня», тому що я хочу знятися у кіно. Голосуй! Я молодий оператор, і я хочу зняти кіно у Тернополі. Голосуй за кіномайстерню. Кіностудія в Тернополі? Ви думаєте, це нереально? Це цілком реально. Але це залежить від нас. Підтримуйте своїми голосами проект «Кіномайстерня». Чому варто підтримати проект «Кіномайстерня»? Тому що в Тернополі тоді будуть знімати кіно. Три кінострічки уже зняли. Хочеш, щоб надалі знімалось кіно у Тернополі? Голосуй! Кіномайстерня в Тернополі. Шлях до цікавого, якісного кіно та мультиплікації. Голосуй! Для мене проект «Кіномайстерня» – це місце, де кожен зможе реалізувати себе. Художні навики, театральні, ораторські, режисерські. Кожна людина зможе розвинути свій талант. Тернопіль уже став відомим у кіноіндустрії України. У нас відбувся перший всеукраїнський форум «Кінохвиля». У нас відбулася кінохвилька, де були представлені дитячі роботи. У нас створена Тернопільська кінокомісія. У нас відбуваються різноманітні кінолекторії. У нас скоро стартує кінотролейбус. У нас величезна кількість майстер-класів. До нас уж часто навідуються відомі режисери, актори. Відбуваються допрем'єрні і прем'єрні покази, зустрічі з справжніми митцями і майстрами, кіномитцями, котрі творять українське кіно. Шановні тернополяни, підтримайте кіномайстерню. Дайте змогу розвиватися українському кіно в Тернополі. Дайте змогу нашим молодим і талановитим режисерам, акторам, митцям, операторам творити своє якісне кіно.